Бачиш. Вот. А потом. Здається, приїжджає Порошенко. Приїжджає. А тут сюди. Пойдем. Пішли. Будемо його качати. Качаєте Порошенко. Це що, все онлайн було? Так. Але людина раз, дві, та ну. Есть эта ссылка, где можно увидеть, или это уже... Воно на каналі Спільно ТВ, там є головне віконечко. І справа є відео і social stream. Тобто, ну, наше відео буде в одному, ну, десь там між відео. Не знаю, на якому місці. Ну, посмотрим. Відео на Спільно ТВ? Так. Знайдете, я думаю. Ой, що. От я вам дав інформацію з цього. Так, ви але передайте. Я позвоню. На що ти сюди прийшла? Не знаю. Наша, хочу подивитися на реакцію людей, перш за все. І, якщо чесно, мені сьогодні перший раз якось радісно за те, що Україна так приймає президента. Знаєш, не соромно сказати на людину президент. От, буду надіятися, що в подальшому він теж не розчарує. Сьогодні промова сподобалась. Вирішила подивитися. Добре. А ти встигла доїхати від промови сюди? Ні, не встигла. Вон з Катєю не встигла, тому тільки зараз прийшли. А зараз якраз це й починається, ну якраз там радість того боку чути. Здається, під'їжджає. Так, да, він не там, він же здається всередині. По розкладу повинен. А чого тоді люди плескають, кричать? Запитай людей. Я не розумію. Ну, було спокійно, коли він... Так, приїжджали ці, приїжджали поляки та, і литовці. Так, приїжджали. Офіційно. Ага. Я йду між вікно. Ну, а що так? Ой, вибач. Ой, вибач. Що сталося? Там з винтовками вроді не сидять. Що з винтовками? Та яка культура? Ви що? І що я можу зробити? А чого люди тільки що плескали, не знаєте? А? Чого люди тільки що плескали, раділи? Не знаю, я така подошла. Як? Дивно. Так, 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 так
Доброго дня. Вибачте, а чому люди зараз плескають? Пішли до кінця Софійської площі. Мабуть, він там тоді залишився, у нього так. Добрий день, мене звати Олексій, спільно ТВ. Розкажіть про цього прокурора і що він вам робить. Ой, цей прокурор 10 років був замом обласного прокурора. При регіоналах, при Януковичі був, кришував кримінал. Це було, коли ще вбили сина мого. А зараз його при новій владі поставили обласним прокурором. І були підіслані люди, які після похорон сина побили мене. І до кримінальної відповідальності їх не притягують. Ця людина взагалі працює на кримінал, обласний прокурор Кіровської області Жолунко. І він не є новою владою, він є тим регіоналом, яким він був при Януковичу. І він зараз продовжує свою тенденцію тої системи, в якій він був працював. Він кришує кримінал. Це людина, яка фактично посадовий злочинець. Але то саме кажуть про багатьох прокурорів. Які є факти? Ну, факти,
я вам сказала, що побили мене після похорон сина вже. По смерті сина не розслідується кримінальна справа, не розслідується, кришує обласний прокурор. Всі скарги, які я пишу на його ім'я, він відписує і навіть не дає відповіді. Його заступник Салюк дає відповідь по смерті сина. А що, чому вашого сина вбили? Ви вибачте за таке питання. Мусив спитати. Захват землі. Захват землі. Один багатий прийшов зі своїми свідниками, зв'язали на моїй дачі, зв'язали сину руки, ноги і обухом сокири по голові. Син бізнес починав робити? Ні, це наша власна примітивна дача, будинок. Ну, все це було, як кажуть, мрія тих багатіїв, яких кришує жодно. А як? Це у вас, виходить, захопили землю, так? Так, в принципі, вони не закупили ще до кінця, бо я туди не йду зараз. Але ж план вижити з цієї землі і залишити її собі. Такі, але він це робить не для себе, а для когось. Хто? Жолунков? Так. А самому не можна в цих справах щось зробити. Є ті, хто виконує, є ті, хто кришують. Ну, він той, хто кришує. А кого він кришує? Ткаченко Олега Яковича. Хто це? Він минулого був начальником обласної управи Риба в Кіровограді. Достатньо багата людина і зв'язки в нього з обласною прокуратурою Ткаченко. Він йшов на такий безпреділ Ткаченко, знаючи, що він не буде покараний обласною прокуратурою, і Жолунко йому це забезпечив. А як він починав? Ткаченко. Звідки він починав? Свої отакі от справи. Справи в нього не перше це. В нього була перед цим ще справа там рядом село Бережинка. Він зробив калікою людину молоду, стріляв з обліза. І йому нічого не було, обласна прокуратура прокришувала. І знов те саме він зробив з моїм сином. Дуже вже смерть. Ясно. А звідки в нього кінці в обласній прокуратурі? Через що? Спасибі вам за питання. Він був начальником обласного Риба при Союзі. Ткаченко. Ткаченко. Це людина, яка на сухопутній Кіровоградщині мала в своєму розпорядженні дуже дорогоцінну продукцію. І він спонсував районну прокуратуру Кіровоградського району в особі Варгентовича. Який потім перейшов в обласну прокуратуру робити. Мунтяна Олега Вікторовича, який був замом районного прокурора Кіровоградського району, а потім перейшов начальником відділу по боротьбі з корупцією. Це такий парадокс, якого пошукати можна. Людина з головою займається страшенною корупцією, вбивства покришує. І став начальником боротьби з корупцією. Це він зараз прийшов до влади? Ні, Мунтян зараз тихенько втік, щоб його не притягнули, мабуть, до відповідальності. А Жолунко – це людина з цієї ж команди Варгентовича, Мунтяна. Це один механізм. І весь Кіровоград, вся Кіровоградська область. Я була на мітингах, дуже не обурюється, а даже як важко слово підібрати, що така людина, як Жолунко, всім відома, як корумпований прокурор, став обласним прокурором при нинішній владі. Це свавілля вищого порядку, люди загинули на Майдані. І він став ніби від нової влади вже в теперішній час, оце з весни обласним прокурором. Це недопустимо. І він зараз, він з людьми не спілкується. Я прийшла до нього на прийом, він похіхікав, похахакав і зробив вигляд, що він не в обласній прокуратурі, а десь у шоу установі і перевів це на якісь незрозумілі іронії. Я вийшла сльозами. Це абсолютно людина, яка працює на кримінал. Я не боюсь цього сказати, тому що не одна людина це каже. І він знає тонкощі моєї справи. Я дуже прошу, якщо можна, я скажу на всю Україну. Скажіть. Люди добрі, та не вірте тому, що ті, хто залишились при владі із тої старої системи Януковича, можуть бути іншими. Та ніколи вони не будуть такими, якими
повинна бути влада після смертей людей на Майдані. Вони ж ті самі. В обласній прокуратурі ті самі особи сталися. Жолунко, Сальов, Дмитрук. Ті ж самі приймальні громадян, приходиш, вона тобі декольте зверху, знизу, вона тебе не бачить і не чує. Те саме в обласній УВС. Всі ті самі керівники, таке ж саме відношення залишили. І що з ними робити? Люстрація, повна люстрація. Повна люстрація, повна. Вони ніколи не перевихуються, вони іншими ніколи не стануть. А що, ну і куди їх після люстрації дівати, що з ними робити? Центр зайнятості поставить молодих, 35-річних, 40-річних, які не корумповані, які не... Вибачте, у Чернівецького молоді вже були. Ні, не треба, я не знаю про Чернівецького, я не знаю, що там було, я говорю про Кіровоград. Я знаю, що в Кіровограді багато молодих, освічених людей, які б гідно займалися в обласній прокуратурі законними розслідуваннями, а не торгівлею могилами, так як зараз. Зараз торгівля могилами йде. Заплатив і можеш вбивати, а не заплатив, то тебе посадять. Ой. Це ж дуже круто, що ви приїхали в Київ. Але а чого ви приїхали саме на інавгурацію? Я була тут на Майдані, я приїхала на цьому тижні, на минулому. Була сесія Верховної Ради, я була на мітингу біля Верховної Ради з тією ж темою, з тією ж проблемою. А сьогодні прийшла на інавгурацію. Порошенка я поважаю. Поважаю як людину освічену, поважаю людину, яка як високого рівня організатора. І, як на мою думку, вимогливого організатора, тому що в такому стані України, що тільки вимогливий організатор може навести лад, при тому, що війна йде фактично. І тому моя повага Порошенку і його планам, і бажання, щоб все-таки він не пішов на поводу тих, що зараз в області ще тримаються цю владу. Дякую. А в цьому ж не прізвище Жолунко пишеться в називному? Жолунко, да, Сергій Пилипович, да. Ваня мій. Ой, синок. А як вбили? Чого вбили? Мені так важко. Вибачте. Прийшли рейдер, прийшли, зв'язали руки і ноги. Можна? І на моїй дачі обухом сокири вдарив. Ви бачили це? Ви бачили? Ваня ще був живий, Ваня розказав все сам. Все розказав. І сказав, мама покарає. Мама покарає. А після похорон оцей же Жолунко, оцей Салюк, оцей Дмитрук підіслали людину, яка ззаді на мене наскочила, побила по звіриному мене. І далі більше. Що, як кажуть, якби тільки я закрила рот. А як вони легально можуть обставити те, що забирають у вас землю? Не можуть вони, в мене офіційно вона моя. Я не знаю. Вони далі хочуть просто і ще далі. Я не можу оголосити. Є дальний план. Я не можу зараз оголосити. Я можу тільки в стороні його. Можна? Можна.